Але, на жаль, маємо неприємну, трагічну новину, і Яніна. Якраз на столичних Осокорках сталася трагедія. На вулиці Ващенко підліток викинувся із вікна. Ймовірно, він посварився із матір'ю. Про це повідомили у соцмережах. На місце зараз події виїхав наш колега Богдан Бур'яненко. Він зараз з нами наживо. Богдане, добрий вечір, якщо можна так називати добрим. Чи відомо тобі вже, що сталося? Всі подробиці розповідай. Вітаю, Ніно. Наразі я перебуваю у Дарницькому районі на вулиці Ващенка, 7. Тут дійсно трапилася така от трагедія. На місці працюють правоохоронці, нині поліцейські є, чекають ще одну слідчу групу, також чекають, власне, автівку для перевезення тіл. Вдалося дізнатися дещо, кілька фактів. По-перше, це випригнув чоловік, якому було 35 років. Випрыгнув з вікна 11-го поверха. Від отриманих травм він помер на місці. Це нам повідомив його брат. Він відмовився коментувати на камеру, втім, поза камерою розповів. Також ми бачили матір цього чоловіка. Вона зараз розбита горем, в шоковому стані, і також не спілкується із медіа. От така от ситуація, тому от зараз чекають тут автівку для перевезення тіл, і далі це більше буде розслідувати поліція. До речі, інформація про сімейну сварку дещо підтверджується. Наразі в мене все, колеги. Яніно, тобі слово. Дякую тобі, Богдане, про трагедію, що сталося на Осокорках. Там викинувся 35-річний, якщо я не помиляюсь, чоловік з вікна, і всі обставини трагедії з'ясовуються. Ми обов'язково будемо повідомляти всі.